Доброго здоров'я усім, хто разом із нами на телеканалі «Поділля Центр». На часі в прямому ефірі тема. Я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині ми говоримо про страшні цифри статистики і про те, як не стати власне, одним із гвинтиків тієї статистики щодо гепатиту Б і гепатиту С. Власне, цифри невблаганні. В середньому кожна 12-та людина в світі є носієм вірусу гепатиту Б або С. Ці дані перевищують показники за кількістю ВІЛ-інфікованих або ж хворих на рак. Проте рівень обізнаності людей про гепатит вкрай низький. Зазвичай наш обиватель знає вірус гепатиту А Боткіна. І про ризики, які несе гепатит, і, зокрема, гепатит Б та С, мало хто знає. Що варто знати обивателю, куди можна звертатися, аби протестуватися, аби дізнатися стан свого здоров'я і чи ваш організм, або ж організм вашої дитини, ваших близьких, не уражений цим вірусом, яка є можливість вилікуватися від цієї хвороби, що нині пропонує медицина, яким чином громадські організації можуть допомогти вам подолати цей недуг. Про це все сьогодні в прямому ефірі в темі. Вітаю вас. Телефон для зв'язку ви періодично бачитимете на наших екранах. А я представляю сьогоднішніх наших гостей. По праву руку від мене Лариса Висоцька, президент Хмельницької асоціації громадського здоров'я «Вікторія». Зліва від мене Наталія Дурдас, психолог Хмельницької асоціації громадського здоров'я «Вікторія». Вона ж виконавець і координатор проекту щодо боротьби з гепатитом С серед вразливих груп населення. Поруч із нею пан Вадим Миколайович Підкалюк, завідувач відділенням центру СНІДу. Доброго здоров'я, шановні гості. Телефон ви бачите на екранах 096-68-85-068. Якщо у вас є запитання або ж міркування зазначеної теми, чекаємо на ваші дзвінки. А моє перше питання все-таки до наших гостей. Пані Наталія, скажіть, будь ласка, насамперед, скільки людей, якими групами людей ви опікуєтеся, чому для саме вразливих категорій населення найбільш, скажімо так, гостро стоїть питання лікування гепатиту С? Ну, всім известно, что мы занимаемся в основном потребителями инъекционных наркотиков, и, ну, это, естественно, уязвимая группа населения, потому что это шприцы, это использование одних шприцов многими людьми, и это люди, которые не всегда адекватно оценивают свое поведение, не всегда, ну, скажем так, хорошо относятся к своему здоровью, заботятся о своем здоровье. Ну, поэтому наша задача все-таки проводить профилактику, наша задача рассказывать этим группам населения, этим категориям населения, ну, чем опасно это употребление. Плюс мы понимаем, что у нас пирсинги, у нас татуировки, мы понимаем, что многие люди не обращают внимания на использование там, гигиенических средств, да, там, тех же бритвенных принадлежностей. Это то, чем занимаемся непосредственно мы. И, естественно, наша категория, наша группа риска – это очень высокий процент заражения гепатитом С. Шановний пане лікарю, пане Вадиме, скажіть, будь ласка, загалом, що таке вірусний гепатит С? Чим він небезпечний? Що це за така інфекція і які найбільші загрози вона несе? В чому це? Це в тому, що її важко виявити. Не зразу люди взагалі звертають увагу на цю хворобу. Що є такою, ну, скажімо, найтривожнішою в цій інфекції? Ну, гепатит С – це є інфекційне захворювання печінки, яке викликається вірусним гепатитом С. Проблема в тому, що в сам момент інфікування гепатиту С, він людиною може ніяк не відчуватися, і довгий час вірус в організмі перебуваючи, вражаючи клітини печінки, жодних клінічних симптомів може ніяк не проявляти. І може пройти багато років від моменту інфікування до прояву вже термінальних стадій гепатиту С. Це є або гепатоцелярна карцинома, або цироз печінки. Тобто можна такий собі підпільний вбивця, так? Да. То ласкаво, можна, так? Ласкаво. Лагідний, так? Лагідний, називають, да, лагідний вбивця. Так, лагідний вбивця, може без симптомів.
У нас є телефонний дзвінок. Телефон ви періодично бачитимете на екранах. Шановний глядачу, слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Добрий день. Алло, ви в ефірі. Алло, добрий день. Я вас добре чую. Я хотіла вас чуємо, попросити, прошу, чи маєте відповідь на таке питання. Говоріть, будь ласка, голосніше, ми вас погано чуємо. Тих, хто Алло? Ще, слава Богу, здоровий. Чи це є безпечно в транспорті, в громадському, в інших місцях громадського користування? Чи небезпечно? Розкажіть, будь ласка. Дякую. Алло? На жаль, ми не почули дзвінок. Я прошу режисерів допомогти нам. Власне, якщо є можливість, або глядача прошу перезвонити ще раз, або ж якщо є можливість передати нам суть дзвінка. Власне, як, наскільки просто в нинішній ситуації заразитися гепатитом С в нас? Ви зазначили пірстинг, це те, що, здавалося б, не стосується ні ін'єкційних наркотиків. Тобто це хвороба, яка далі мандрує вже, скажімо, відносно благополучними верствами населення, так? Родинами, тобто людина може дізнатися про свій статус випадково, абсолютно випадково. На що варто звернути увагу? Чи може бути ота, скажімо так, нас часто називають синдром хронічної втоми, це як один із, скажімо, таких супутників нашого нинішнього досить активного життя, а водночас це може бути першим дзвіночком до того, що варто протестуватися, перевіритися. І як це можна зробити? Ну, насамперед, треба розподіляти на є печінкові прояви гепатиту С і позапечінкові прояви. Значить, з печінкових проявів гепатиту С може бути як і важкість, і біль, дискомфорт в правому підреберні, може бути хронічна втома, швидка втомлюваність, слабкість виражена. З позапечінкових проявів це є хронічні захворювання шкіри, захворювання суглобів, захворювання нирок. І от обстежуватися, ну, спочатку це скринінгове обстеження на виявлення антитіл до гепатиту С, яке можна провести як швидкими тестами, от, так і лабораторними аналізами по виявленню цих антитіл. Чи це є безкоштовна процедура, чи вона досить дороговартісна? Ну, я думаю, що вже знаю Наталія як координатор проєкту, як це коштує, тому що вона займається безпосередньо. Але хочу сказати, що аналізи дійсно вони дорогостоючі. Але у нас є у нашій організації асоціації Вікторія, є такі бланки, де всі НІВО в лабораторії ми можемо видавати людині і там 50-30% скидки. Але взагалі ці аналізи не дешеві. Чи можуть бути вони призначені безплатно за направленням лікаря, чи ні? Ну, безплатних аналізів навряд чи що можна зробити, але значить, обов'язково не потрібно зразу весь перечень обстежень робити на гепатит С. Спочатку треба скринінгове обстеження на або швидкими тестами, або виявлення антитіл, загальних антитіл до гепатиту С. Це є найдешевший метод дослідження і для того, щоб відсіяти люди, які мають, які були, мали в контакті з вірусом гепатиту, які не мали. І вже після того, як отримати позитивні результати, потім вже подальше звертатися до лікарів-інфекціоністів і отримати направлення на повноцінне дообстеження. Пані Наталі, наскільки може коштувати обстеження дорого на гепатит С? Ну, если воспользоваться скидкой, о которой говорит Лариса Ульяновна, то ну, это все равно анализы будут стоить до 1000. Это полный, если брать полный пакет. Полный спектр. Да, но если это говорится о просто, простом анализе ПЦР, то я думаю, что это 240, по-моему, гривен. Если 300, да? 300. Тобто, якщо раптом в тому переліку симптомів, які так ви озвучили, щось занепокоїло людину, яка нас дивиться, вона, аби убезпечити себе, так, вона має звернутися до лікаря і отримати направлення для обстеження. Спочатку не потрібно здавати ПЦР обстеження, аналіз, бо це дороговартісно. Є більш дешевший аналіз, який скринінговий рахується. Це визначення сумарних антитіл до гепатиту С. Або зробити швидкий тест, який достовірно дасть інформацію, але все рівно зможе трошки відсіяти.
після того, як отримується чи позитивний, чи негативний результат, тоді звернутися до лікаря за інтерпретацією цього аналізу. Бо сама наявність навіть позитивного аналізу до гепатиту С, це не є ознакою, що людина вже інфікована гепатитом, вірусом гепатиту С. Це ознака вона може того, що... мати просто проблеми, ні, наприклад. Ні, що організм мав контакт з, з вірусом гепатиту С, і це є показом для подальшого дообстеження. Тобто людина може бути і не хвора, але вірус залишив свій слід в організмі. Є невелика кість людей, це близько 15%, де може бути самовилікування від гепатиту С, і на все життя в людини залишиться антитіла. На жаль, 80%. А чи може така людина бути носієм для інших і нести загрозу для інших людей? Людина, яка пройшла, яка попала в 15% цей кількість людей, які пройшло самовилікування, вона не є заразна для людей, вона має просто антитіла пам'яті, які будуть зберігатися майже все життя. Люди, які є інфіковані вірусом гепатиту С, вони є небезпечні для людей, які можуть бути стати джерелом інфікування. Тобто навіть не знаючи про те, що вони є несуть потенційну загрозу для своїх оточення. Мало клінічних проявів, воно дуже скритно перебігає в латентній формі в основному. І людина, не знаючи, вона може бути джерелом зараження. Ми для цього і проводимо акції. І хочу я просто зазначити, що кожного року в Україні Міжнародний альянс громадського здоров'я проводить акції до Всесвітнього дня боротьби з гепатитом С. Тому що в світі десь дуже 150 мільйонів людей, і вони хворі на гепатит С, інфіковані гепатитом С, і у нас в Україні 2 мільйона. І знаєте, в тому році ми перше в Хмельницькому проводили. Власне, минулого року ми зустрічалися в цій студії напередодні так само сусіднього Дня здоров'я, Дня боротьби з гепатитом С, і я знаю, що ті результати, які ви отримали, отими швидкими тестами, дуже вас вразили. Тому, що наскільки серйозна картина виявилася в Хмельницькій області? Значить, ми протестували 135 людей, із них виявилося 20 людей, вони були інфіковані. Притому це обивателі, просто люди йшли перехожі, і вони у нас прийшли, там була черга у нас, вони у нас протестувалися. Це у нас вийшло, по Україні ми зайняли друге місце, тому що по Україні йде 8-9 по всій Україні, в Києві був процент десь 14, а у нас 13%, тобто 20 людей зі 135 виявилися інфіковані, мають вірус гепатиту С. І тому ми от в цьому році теж проводимо, але кількість, звісно, тестів не буде такою. Буде спочатку на цій акції проведено прес-брифінг для журналістів, яким ми розкажемо, що робиться в Хмельницькому і в Україні. І ми також проведемо тестування. Будь-хто зможе отримати можливість зробити цей тест, чи лише люди, які власне є з того середовища, так званого кризового середовища? Ні. Ми цю акцію проводимо не для кризового середовища, тому що кризове середовище ми тестуємо обов'язково, вони приходять до нас, тому що ми з ними спілкуємось і працюємо для них. А це буде просто для населення. Для населення, якщо хто хоче, ми протестуємо обов'язково, тому що тестів у нас не буде стільки, але ми просто будемо і буклети давати, такі інформаційні, профілактичні, і протестуємо, хто хоче, і консультування, і буде зустріч з людьми, які вилікувались вже від гепатиту С, тобто і в цьому проєкті, цей проєкт він охоплює 28 людей. Але у нас люди, які самостійно проходили лікування, у нас буде консультант, у нас буде лікарі, які зможуть проконсультувати і надати допомогу і практичну, і теоретичну, і якісь будуть питання, ми зможемо в цій акції відповісти. Це буде 28 числа, це всю п'ятницю, 28 липня, з 10 до 12 години. О 10 буде прес-брифінг для журналістів. Де це буде відбуватися, куди варто прийти, якщо людина, скажімо, або переживає за своє здоров'я, слідкує за своїм здоров'ям, хоче знати стан речей, чи не доведе Господь, вона
не хвора або ж не є носієм цієї інфекції. А це буде проходити на площадці, будуть стояти дві палатки біля кінотеатру імені Шевченка, і там будуть дві палатки, в одній там буде консультування надаватися, в іншій буде проводитись анонімне тестування швидкими тестами. Тобто результат буде знати тільки людина, яка проходить тестування. А вже далі її вибір. А далі, да, її вибір куди, да, тому що буде, я ж кажу, і лікарі будуть, і консультанти, які, і люди, які хочуть лікуватися. І хочу сказати, що у нас проблеми. Ви розумієте, що проблеми з закупівлею ліків. Так що ми одну зараз хвилю першу лікуємо, це з вразливих груп населення, люди, які мають і віру, і ВІЛ інфіковані, але поки що далі лікування у нас нема медикаментів, це все до лікаря. Пане Вадиме, скажіть, в чому складність на сьогодні з препаратами, з чим це пов'язано? І минулого року, наскільки мені відомо, Україна прийняла оті міжнародні протоколи лікування гепатиту С. Чи ні? Так, да, вони прийняті, міжнародні протоколи лікування з використанням противірусних препаратів прямої дії. Це нові препарати, які значно зменшують термін лікування і набагато більше дають відсоток вилікуваності, дають стійку вірусологічну відповідь по завершенню лікування і шанс, яке саме головне, виконати саме головне завдання в лікуванні – це здолати вірус гепатиту С, який перебуває в організмі. Пані Наталі, а власне, от в чому проблема на сьогодні? Чому от ви говорите про проблему з ліками? Їх не закупили, їх не включили в програму закупівель. Вони дають, можливо, якісь ті, що включені, чи вони взагалі не включені в перелік закупівель? Що відбувається на сьогоднішній день? В чому найбільша проблема? Ну, у нас в городі в Хмельницькій області у нас була тільки одна волна. Нам, в принципі, обіцяли три волни, але, к сожалению, не вторая і третя волна у нас стоїть під вопросом, під большим вопросом, несмотря на те, що Хмельницька область на второму місці після большого города Києва по виявленню антител к вірусу. І, ну, просто тобто, не закуплені препарати. Можна, чи можемо ми говорити про приховану епідемію? Так. Мы можем смело, мы смело, да, сейчас об этом пандемия. Заявляем, потому что на сегодняшний день, ну, во-первых, ну, идет война в стране, и с Донецкой, Луганской области большая миграция населения. Мы знаем, что есть военнослужащие, которые прибывают сейчас в Луганской, Донецкой области, ну и, соответственно, знаем, что есть куча, много причин, по которым они становятся, ну, они заболевают. То-то они є носіями и могут поширювати тут, навіть не знаючи. Скажем так, да, потому что, опять-таки, мы перечисляем татуировки, мы перечисляем инфекции, передающиеся, ну, половым путем, да, и мы всегда думаем сразу же о сифилисе или еще о чем-либо, но дело в том, что есть гепатит среди заболеваний, которые передаются точно так же половым путем. Конечно, кто-то скажет, это 5%, но все же это 5%. И на сегодняшний день Украина очень быстро шагает вперед по заболеванию гепатита С. Если вирус иммунодефицита, ну, где-то приостановился, да, то, к сожалению, мы не можем сказать этого о гепатите. Вони не включені в перелік державних закупівель на 2017 рік. Взагалі? Тобто ніяких ліків за держбюджет пацієнт отримати не може? Чи може? Роз'ясніть нам, будь ласка, пане Мене. Ну, на рахунок державних закупівель, це треба задавати питання наш гепатологічний центр, який знаходиться на території інфекційної лікарні. Є завідуюче відділення, є головний лікар, головний позаштатний спеціаліст, вони більше розкажуть вам про державні закупівлі. А на рахунок цих препаратів прямої дії, проблема в тому, що, може, вони десь і були включені, але не всі вони пройшли реєстрацію. Такий препарат, як гепатоклазофір, до сих пір не може пройти реєстрацію і бути дозволеним в вільній продажі в аптечній мережі для закупівлі. На старинку появляються неофіційно незавезені препарати, які невідомо як завозилися, як зберігалися, де вони вироблялися. І який ефект вони можуть дати, або ж позитивний чи негативний? На щастя, є препарати, які вже зареєстровані, але ціна дуже оригінальних препаратів занадто висока для нашого населення. Офіційно зареєстровані генерики, індійські, єгипетські виробництва, дешевше, але все одно то є дорого.
Скажіть, будь ласка, а як довго вірус гепатиту С може зберігати життєздатність в навколишньому середовищі і бути заразним для оточуючих? Тобто людина приїхала, десь пчихнула, десь кашнянула, можливо, десь трапилася якась там, ну, той самий, як ви кажете, манікюр, пірсінг чи ще щось, і недостатньо оброблений був той інструмент. Наскільки живучий цей вірус? Значить, ну треба в першу чергу зрозуміти, значить, шляхи передачі, значить, через чхання, рукостискання, використання спільної білизни, посуду, вірус гепатиту С, як і ВІЛ, не передається. Передається тільки все, що пов'язано з кров'ю і з біологічними рідинами. Це кров і от, в навколишньому середовищі вірус не стійкий, який дуже швидко гине після нормальної витримування нормальних терміну стерилізації, обробку дезінфікуючими засобами. Тобто температура більше 65 його буває? Ні, чи не можемо говорити? Треба, щоб було достатнє кипятіння, не менше, ніж 10 хвилин, тільки кипятіння воно тоді знешкоджує. Або замочення спеціальні дезінфікуючі розчини, і в залежності від їхньої експозиції, від назви, там термін експозиції цей відповідний, до кожної розчини свій йде. Тобто, пані Наталю, якщо ми приходимо там в салон, хочемо зробити татуювання, чи, до прикладу, пірсінг, чи навіть свою привели дитину, чи прийшли самі, не варто соромитися і запитати, а чи обробили ви інструмент, яким ви маєте зі мною працювати. Так виходить? Ну, да, то основной наш меседж, то чтобы действительно люди научились спрашивать. И если они сегодня платят за свою услугу, они обязаны просто спросить. Или что было с этим инструментом до того, как он попал, например, у стоматолога больному в рот, или к маникюрше приходим, и у нас потребитель, к сожалению, ищет, где подешевле. На сегодняшний день надо смотреть совершенно на другое. Надо смотреть, как обрабатываются инструменты. Нам нужно смотреть, что делают с этими инструментами до того, как начинают делать нам маникюр. Кто был перед нами, мы не знаем. И точно так же не знает маникюрша, даже если это наша хорошая подружка. Вот. Важно, наверное, заботиться о своем здоровье самим. Мы сегодня приходим к врачам, мы сегодня приходим, куда бы мы ни приходили, ни один врач не может дать нам никакие гарантии, потому что к врачу могли перед этим привести человека с аварией, например. И если есть какой-то... Он мог и не знать, и людина могла не знать, что у нее есть эта проблема. Конечно, он обязан взять стерильный инструмент, конечно, это все должно быть. Но, исходя из практики, очень часто этого не происходит, поэтому человек сам должен заботиться о своем здоровье. И на сегодняшний день мы должны распрощаться с мифом, что это только потребители инъекционных наркотиков. Мы все ходим к стоматологам, мы все ходим на маникюр, на педикюр, женщины, я имею в виду. Ходим, делаем пирсинги, татуировки. Конечно, это все очень красиво, но потом это очень дорого в лечении. И на сегодняшний день ожидать программы можно дождаться, можно же ее не дождаться. Я думаю, Вадим Николаевич знает печальные цифры, когда люди ждали и не дождали. Пане Вадим, власне, цифры по центру СНІДу. По цифри потім я вам хотів би попередню трохи ремарку дати. Значить, на рахунок відвідування тату-салонів, стомат-кабінетів, просто треба просити, щоб використовували одноразовий стерильний матеріал. Інструментарій, щоб було одноразове, щоб воно не було багаторазове, щоб не витримувати ці манікюр, педикюр, так само можна мати свій власний набір і своїм власним набором користуватися. Це теж буде значно зменшує ризик інфікування, можливості інфікування. А чи існує вакцина для профілактики вірусного гепатиту? Чи можемо ми говорити, що, наприклад, ми маємо там від дифтерії, від правцю, від низки вірусних інфекцій, ми маємо вакцину і хочеться, вакцинуючи себе або ж своїх дітей, частково убезпечуємо їх від можливості захворіти на цю хворобу або ж принаймні полегшити перебіг. А тут? На жаль, вакцини від гепатиту С наразі в світі не існує. От є вакцина від гепатиту Б, яка вже багато років показує свою ефективність, яка використовується як для щеплення, так і для екстреної профілактики лікування при разі контакту з
інфікованим або при народженні, наприклад, людиною, матір'ю, яка має гепатит Б, народження дитинки, дитинку екстрено вакцинують, і це з великою ймовірністю. Чи є це обов'язково? Обов'язково має бути. Згідно протоколу, всі дітки, народжені жінками, які мають HBS антиген або гепатит Б, обов'язково мають бути вакциновані. І там є спеціальний графік, який вакцинується, яке дає велику ймовірність того, що інфікування не відбудеться. Так само люди, які мають гепатит С, обов'язково мають бути вакциновані від гепатиту Б. Для того, щоб, тому що коли є комбінація, мікс оцих двох гепатитів, вони дуже агресивно перебігають і прогноз для такого пацієнта дуже важкий. Тобто одночасно людина може бути інфікована кількома вірусами гепатиту? Кількома може бути, так. Да. І в залежності від набору кількості це прогноз погіршується. І навіть під видами того самого гепатиту С, так? Так, да. Скажіть, будь ласка, чому може так трапитися? І через що? Що може бути тим ризиком, що людина може бути одночасно носієм кількох вірусів? Людина могла мати декілька ризикованих поведінок і від кожної з поведінок отримати різний вірус. От, і в організмі вони обидва розвиваються, вони одному не заважають, навіть допомагають, скажімо так. І от... На жаль, що ці такі от вірусні гепатити, вони перебігають дуже часто скритно, без клінічних проявів і виявляються вже в термінальних стадіях, коли вже, на жаль, пацієнту важко допомогти. Статистика, ви обіцяли її озвучити. Наскільки вона тривожна? Тривожна статистика по центрам СНІДу. Ситуація в Україні досить погана через те, що відсоток інфікованих пацієнтів, які мають ВІЛ, і маючи гепатит С, це 60%. Це коінфекція, ВІЛ-інфекція і гепатит С досить агресивно перебігає, так як вони один одному допомагають в боротьбі проти пацієнта. Саме ВІЛ допомагає гепатиту С швидше розвиватися і вражати швидше печінку і пересування розвитку цирозу або гепатоцелярної карциноми. От. І, а навпаки, гепатит Б, гепатит С заважає людям, які мають ВІЛ-інфекцію, нормально, якісно приймати антиретровірусну терапію через побічні дії з боку печінки. От, разом вони досить так агресивно перебігають. Скажіть, будь ласка, пані Ларисо, а наскільки висока культура наших людей, які знають про свій статус і знають, що вони є хворими на, або ж є носіями гепатиту С, чи можуть самі хворі, самі носії убезпечити своє оточення від того, аби не наражати їх на небезпеку? Ви розумієте, я не можу ручатися за людей, як вони в оточенні себе поводять, але ми стараємося, профілактика у нас на дуже високому рівні в нашій організації. У нас зараз, знаєте, люди, які у нас являються нашими клієнтами, то вони у нас стоять на черзі на лікування, але бачите, на жаль, лікування ні другої, ні третьої волни не буде, тому що немає дійсно ліків, і вони не закуплені. Як багато людей чекають на сьогодні допомоги? До 60 чоловік чекають, навіть більше. У нас є черга, але ми, знаєте, я дзвонила нещодавно, що це проєкт Міжнародного альянсу громадського здоров'я, який всіми своїми силами бореться за те, щоб ліки були. Але, бачите, на жаль, вони не закуплені в певному такому обсязі, який обіцяли на 17-й рік. І ми стараємось якось підтримувати цих людей. Ті, хто кому мають кошти. Кому можете ви допомогти? Кому? Яка це категорія? Це лише люди, які інфіковані ВІЛ? Це лише люди, які вживають ін'єкційні наркотики? Чи і родини оцих кризових? Ви розумієте, ми стараємося допомагати людям, які наші клієнти і їх оточенню, тому що це партнери їх, тому що ми займаємось, наша асоціація займається якраз профілактикою серед вразливих груп населення, але ми проводимо також профілактики в школах, в учбових закладах, для
того, щоб молодь знала, тому що у нас є ще, крім того, у нас є проєкт «Мурашник», де ми працюємо з підлітками, і ми навіть для підлітків, які навіть не є ВІЛ-інфіковані чи такими вже споживачами наркотиків, ми з ними проводимо певну роботу, вони знають, і ми навіть вони приходять, і якщо у нього є бажання у цього підлітка, то він тестується у нас. Тобто ми працюємо безпосередньо своїми клієнтами і їх оточенням. Скажіть, будь ласка, чи потрапляють в групи, ну як часто в групи ризику потрапляють діти? І на що варто звертати увагу батькам? Ну, наверное, важно обращать внимание на своих детей, чем занимаются дети, где проводят время дети. И эта тема, ну, нами уже поднималась, потому что очень часто родители не знают, где проводят время их дети. И на сегодняшний день мы видим среди подростков, что времяпровождение не совсем безопасное. И мы очень часто, смотря на подростка, я понимаю, что он уже делал татуировки, он уже имел контакт с девушкой, половой контакт с девушкой. И подростки очень редко знают о том, чем это опасно. Я хочу дати ремарку одну. Знаєте, ми якраз підлітками наша організація почала нещодавно займатися, у нас пілотний проєкт, але цей проєкт закінчується в серпні. І, знаєте, на жаль, і мені дуже шкода, що міська влада нас не підтримала. Я подавала проєкт для підлітків, і невелика сума була, але нас не підтримали. І дуже шкода, тому що тобто, я не знаю… Тобто в громадському бюджеті для цього проєкту не знайшлося? Не знайшлося, так. Коштів не знайшлося. Ну, будують, ремонтують дороги, роблять озеленення, я ще вважаю, це потрібно, але дітьми до нас приходять діти дуже важкі. І, знаєте, немає у нас таких компетентних навіть місць психологів, які б займалися дітьми. Ну, Наталю випадає дуже велика, можна сказати, нагрузка, тому що вона там поряд, тому що профігендер у нас проєкт, і звертається, тому що діти потребують уваги, вони потребують того, щоб їх розуміли, щоб вони могли звернутися зі своїми проблемами, і вони звертаються до нас. Але я кажу, у нас коштів нема, проєкт закінчується, ресурсів нема, і, знаєте, ну, це така, знаєте, можна сказати, горька нота, отак у нас в кінці. Болюча тема. Разом з тим, повертаючись до того, що кожен сам коваль свого щастя, і насамперед людина має дбати про своє здоров'я сама, і якби в якій би системі координат вона не знаходилася. Ще раз повертаючись до того, де, куди, коли і як можна перевірити, дізнатися свій статус, перевірити, чи моя дитина, я, мій чоловік, моє близьке оточення не має ризику, або ж, скажімо так, перевірити, чи гепатит С не є ще одним невидимим членом родини. Ну, ви знаєте, просто люди повинні звертатися до інфекціоністів в своїй там, де поліклініки, де вони зареєстровані, і там інфекціоністи і проводять, мабуть, тестування, тому що я знаю тільки те, що ми займаємось і ким ми займаємось. Ну, я думаю, що там і в інфекційній обласній лікарні надають допомогу і проводять тестування, і звертатися, аналізи здавати всі, ніби теж на цей вірус. От така у мене інформація, може, Вадим Миколаївич. Тести, і, власне, тестування, яке має бути в п'ятницю. Коли, де, на яку годину? Пані Наталя, куди можна підійти? Ну, в п'ятницю можна буде підійти кінотеатру Шевченка, і там будуть стояти дві палатки, там будуть висіти плакати, я думаю, що складно буде не заметити. Вот. Ми хочемо пригласити журналістів, щоб ще більше сказати об цій проблемі, і дійсно кожен чоловік може підійти в палатку, протестуватися, і ще раз зроблю акцент на тому, що це буде анонімно. Тобто ніхто не спрашує у чоловіка фамілію, ім'я, отчество, і антитіла к вірусу на гепатит. Тобто, якщо у нас появляются две полосочки, это у нас уже повод обратиться к врачу. Вот. Мы говорим об этих двух полосочках. Человек с этим делает то, что он посчитает нужным. Он сам кует свое счастье, так как вы сказали. И, повертаючись до шановного пана лікаря, скажіть, будь ласка, пане Вадиме, на сьогоднішній день першочергово, де можна перевіритись насамперед безплатно, а далі рухатися в напрямку того. Тому що я так розумію, що швидкий тест –
це себе... лише, ну, скажімо, не обов'язково, що людина є заражена вірусом гепатиту С. Значить, наразі треба просто розібратися, чи є були якісь ризикові поведінки, чи були покази, є до обстеження. Треба масове, щоб людина зрозуміла, що треба масово всім обігом, всім обстежити, всім під'їздом, всім тим організованим колективом на гепатит С. В першу чергу мають люди звертатися на обстеження, ті, які мають якісь подібні от скарги, як оце втомлюваність, хронічна втома, слабкість ярко виражена, не тяжко піддаючися лікування шкіри, суглобів. От. Звертаються вони до лікарів, до сімейних лікарів, до лікарів-інфекціоністів, кабінету інфекційних захворювань при поліклініках, які знаходяться, і розказуючи ці подібні, просять видати направлення на обстеження. На жаль, ну, де безкоштовно обстежити, я вам не можу наразі сказати, немає. Так, щоб люди мали масовий доступ до безкоштовно. На жаль, це всі аналізи платні. Але, значить, по тим аналізам, швидкі тести, да, вон, це дуже гарний. Це гарний скринінговий метод для того, щоб охопити велику кількість населення і протестувати дешево цей. Але по ним теж не можна судити, що це є 100%. Є дуже велика ймовірність хібно позитивних, хібно негативних результатів. Але це дуже хороший, як скринінговий метод, дуже гарний. Для того, щоб варто відібрати... задуматись так. І ще раз звернутися до лікаря, до сімейного і перевірити свій стан здоров'я. Дякую вам. На сьогодні наш час уже вичерпаний. На цьому наша тема сьогодні вичерпана. Дякую всім за увагу. Будьте в темі, будьте з темою. Побачимось уже завтра.